Страх – це природньо. Ти не обираєш відчувати його чи ні. Але тільки твій вибір, що з ним робити. Чи він переможе, чи змусить схилитися перед собою. Скує тіло і волю. Чи ти перетвориш його на праведний гнів? Гнів, що запалить серце і дасть сили рухатися вперед, підніматиме в бій, вестиме за собою побратимів. Народжуватиме лють, найпотужнішу зброю, що нищить ворога всюди і завжди. Очищує рідну землю від зла. Цей страх в нас, бо нам є що втрачати, а отже і боронити. Так, неймовірною ціною. Але великої свободи не здобути малим коштом. Наш гнів палає так яскраво, що Україну бачить весь світ. Ми пишемо історію нації, яку нікому не знищити. Кожен наш крок сьогодні – це крок у щасливе майбутнє. Кожен з нас тут, бо ми приборкали свій страх. Навчилися керувати ним. Зробили своїм союзником. І як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно.